Я отримала листа від голів ОСББ з підписами, що вони занепокоєні тим, що начебто нічого не робиться з приводу розробки програми підтримки ОСББ, яка у нас була і буде, і я сподіваюся, що вона і надалі вона буде. От, що нічого не робиться по розробці програми підтримки ОСББ на 2022-2026 роки. Тому, отримавши цього листа, я пропоную всім головам ОСББ залучитися до цього процесу і в п'ятницю в великій залі виконкому у 16-й годині буде така нарада, де я запрошую всіх голів ОСББ прийняти в цьому участь для обговорення всіх проблемних питань, з якими вони стикаються кожного дня, і для максимально їх вирішення. Тобто, щоб ця програма вона була як мога максимальніше пристосована до проблем всіх будинків, всіх жителів і на чолі з головами ОСББ. Тому я як секретар ради ініціюю такий, можна так сказати, напевне, круглий стіл з головами ОСББ, де ми обговоримо всі ці питання і будемо працювати над цією програмою разом, всі разом. Крім голів ОСББ, кого ви ще запрошуєте, хто візьме участь у цій нараді? Це у нас буде таке перше засідання. Я буду запрошувати всіх наших депутатів, щоб вони приєдналися, бо ця програма буде обговорюватися на комісіях, і щоб вони були в курсі справ, що у нас відбувається. Тому, я думаю, це буде таке перша така, щоб ознайомитися з об'ємом проблем і роботи, з якою нам прийдеться стикнутися. Потім, я думаю, що це буде не перша зустріч, у нас ще будуть зустрічі, де ми будемо більш детальніше обговорювати всі питання і всі проблеми з залученням, звісно, і економіки, відділу економіки, і фінансового відділу, бо це ж залучення коштів бюджету. Тому я думаю, що у нас буде дуже багато запрошень усіх. Вас теж запрошуємо освітити це наше таке мероприятие. І думаю, що ми будемо працювати над цим і зробимо все можливе для того, щоб нашим головам ОСББ було легше працювати, і люди теж знали, що можуть розраховувати на якусь підтримку з боку влади. Як ви передбачаєте, про що ви будете говорити? Це буде кардинально інша програма підтримки, чи все ж таки вона буде базуватися на тих напрацюваннях, які вже були попередні 5 років? Ви знаєте, ця програма підтримки ОСББ, вона працює вже у багатьох містах. Можливо, в нашому місті вона була перша прийнята, але ж з того зору, що є досвід вже у інших містах і громадах, ми вивчаємо цей досвід. І, наприклад, я розумію, що ця програма, яка працювала 5 років, вона була непогана. Вона була добра програма, і голови ОСББ були задовільні цією програмою. Але ж ми, коли щось робимо, особливо вперше, ми бачимо десь свої помилки, десь свої якісь наработки других якихось там лучших, щоб достигнути лучших результатів. Тому я як бачу цю програму. Ця програма повинна мати три напрямки. Тобто перший напрямок, і це дуже важливий напрямок, і він спрямований на безпеку наших жителів. Тому що проблема будинку, наприклад, з пожежною безпекою, проблема будинку з ліфтами старими, які можуть призвести до, не дай Боже,
якоїсь травми, тої гибелі людини, то це дуже, скажімо так, серйозні проблеми. Проблеми з несучими конструкціями будівлі, яким теж загрожує там обвалу чи пошкодженню будинку. Це дуже така серйозна проблема, яка в першу чергу стосується безпеки людей. Тому я би в цій програмі, в новій би, це відокремила взагалі віддільним напрямком. І на це дуже дорогостоячі роботи, і на це потрібно виділити, ну, скажімо так, можливо, десь навіть 70% від общої суми фінансування цієї програми. Друга програма, другий напрямок в цій програмі, я думаю, що це утіплення, ремонти криш, утіплення фасадів, окна, двері, для того, щоб якомога більше зберегти там тепла в домі, щоб стіни не пліснявіли у людей, щоб воно було більш комфортніше, і температура в квартирах. Це можна теж, це окремий напрямок, і це можна, ну, пробувати або ж співпрацювати з програмою енергоефективності, залучати кошти ще з цієї програми, тобто співпрацювати. Тут вже бюджетні кошти трошечки менше задіяні будуть, що ми можемо зекономити і ці кошти перенаправити на перший цей напрямок. І третій напрямок програми – це благоустрій. Ну, це така програма, звісно, ми всі хочемо бачити свої двори розгружені від транспорту. Ми хочемо бачити свої двори з цвітами, квітучими клумбами, з охайно обрізаними деревами, там, ялинками, лавочки, каруселі, дитячі майданчики. Тому цей третій напрямок – це буде іменно це таке благоустрій. І я думаю, що ці всі три напрямки в одній програмі, вони повинні розрізнятися. Тому що не кожен будинок, наприклад, має однакові потреби в тому чи іншому якомусь там заохоченні коштів. І, звісно, це буде обговорюватися, це моя така буде пропозиція головам ОСББ, хай вони над цим поміркують, і я думаю, що ми знайдемо спільну мову і якось зробимо цю програму більш ближче до людей і більш ближче до вирішення голів ОСББ цих всіх питань, тому що люди, вони покладають дуже великі надії і дуже часто потребують відповіді за це, а голова ОСББ, якщо він сам без підтримки, ну, дуже важко, бо є такі дома, які, ну, потребують капітальних вложень грошей. От. І не завжди ОСББ може само це вирішити питання. Тому я думаю, що це буде дуже добре, якщо ми будемо разом все це вирішувати і якщо разом ми прийдемо до якогось, ну, положительного результату. Ну і ще така проблема при формуванні бюджету на наступний рік була пов'язана з тим, що, ну, особливо по цій програмі, що деякі будинки могли взяти в кількох роках, а деякі будинки взагалі не подавалися. Чи будуть, чи можливо в принципі це враховувати під час створення програми, щоб, ну, максимально охопити весь житловий фонд? Дивіться, у нас, не дивлячись на те, що у нас місто дуже молоде, але ж у нас є новобудови, які от наразі у другому мікрорайоні, у яких теж є проблеми. Не можна сказати, якщо нова будівля, то в неї проблем немає, їй не потрібна допомога. І є старший, більш такий возрастний жилий фонд, старі будівлі, де там потрібно капітальні вложення робити грошові і фінансові, і підтримка, звісно, повинна з нашого боку бути більш вагомою. Тому я би цю програму ще б і поділила на, скажімо так, на житловий фонд, на старий і на новий, тому що потреби є і там, але ж потреби різні. От, наприклад, візьмемо наші 16-ти етажки.
в них дуже велика проблема іменно з пожежною безпекою. Вони приймали участь у програмі, що була, що діє, ну, на сьогоднішній день вона діє, приймали участь у цій програмі, да, їм були виділені кошти на цю проблему, щоб вони її закрили, але ж цих коштів було недостатньо. А своїми коштами, то, що вони збирають, в них там два під'їзди, тобто маленький дом, вони не можуть перекрити оці потреби. Їм постійно приходять приписи, було вже рішення суду, де їх погрожують їм відімкнути їх від електрики, а ви розумієте, що там електроплити, там навіть не мова й не йде за ліфти, там йде взагалі мова за електрику. І голови ОСББ не можуть вирішити цю проблему. Тому, розумієте, от я о чому і казала на самому началі, о том, що це дуже дорогостояча така підтримка повинна їм бути. От. І ми не можемо дати там трошечки, а остальное вони не можуть покрити. І постійно на суди вони витрачають огромну купу грошей своїх, які вони могли би заощадити і щось зробити на користь будинку. Тому я думаю, що цю програму треба трошечки реформувати і її все ж таки поділити на більш вагомі і менш вагомі такі проблеми. Ну, будемо вислухувати голів ОСББ, що вони скажуть, і щоб було, наприклад, були там 5 будинків з однаковими проблемами. Тоді ми вже можемо, вони будуть, розумієте, в рівних умовах. І тоді вже можна буде вирішувати питання, яким надати терміново на цей рік, а які можуть ще, наприклад, там на другий рік, ну вони теж обов'язково получать цю допомогу. А якщо в одній черзі стоять ОСББ, яким, наприклад, потрібно вирішити питання з ліфтами і, наприклад, з благоустрієм, ну, це ж ви розумієте, це не рівні умови, і дійсно голови ОСББ, які там трошечки запізнилися з документами чи з собранням, це ж ви ж розумієте, це все процедура, тому що голова ОСББ, він самостійно сам не може там собі придумати і приймати участь чи не приймати в програмі. Це ж потрібно загальні збори, а це ж люди, це в умовах пандемії, це ж цього карантину, це ж теж потрібно і всі ж міри предосторожності ці соблюдати. Ми не можемо збирати цих людей в більші групи. От. Тому це все вирішується на загальних зборах, це під протокол, збираються підписи, ходять правління по квартирах, збирають, кожному розповідають, що було. Ну, це дуже такий тривалий процес. А потім ще це ж потрібно кучу документів зібрати. Тому я думаю, що це треба вирішувати іменно по групам, щоб всі голови ОСББ були в рівних умовах. Тоді можна там розмовляти, я думаю, що не буде ніяких суперечок. Я була головою ОСББ на Новобілярській 28. Да, великий будинок, 7 у нас під'їздів, 7 було, є, слава Богу. От, але ж новий будинок, і я не брала участі в цій програмі, тому що я розуміла, що будівля нова, хоч у нас і були там проблеми з кришою, ми вже її перекрили, не глядячи на те, що будинку всього ж там 15 років, от, за свої кошти перекрили. Ну, в програмі ми не приймали участь, тому що вважали, що є найбільш такі вже старі дома, які потребують в першу чергу підтримки. От. А тут вже можна буде, якщо буде це по категоріям, якщо це буде по направленням, то це кожен ОСББ може приймати участь строго в своїй якійсь направленості. І буде, я думаю, що так більш-менш. Ну, теж я вважаю, що і будуть теж помилки, теж буде. Це ж поки воно виробиться, це ж потрібно, щоб час пройшов, щоб люди стикнулися з цим. Я не кажу, що ця програма прям буде ідеальніша. Ні. Та програма, що зараз працює, вона теж свого роду, вона дуже допомогла ОСББ. І я взагалі вважаю, що це дуже добре, коли ми можемо, влада може допомогти людям. Це ж не головам ОСББ, це кожному, який проживає, мешканцю, який живе у нас в городі, в місті. Тому, думаю, будемо старатися, а там далі подивимося, як воно буде.